В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. До Миколаєва з оздоровчого табору «Таврія», що в Скадовську Херсонської області, повернулися 68 дітей з інвалідністю. З подробицями Вікторія Андрушків. О 12:45 біля Миколаївського будинку творчості учнів на дітей чекали батьки. Олена Тимофєєва говорить, її донька вперше поїхала до цього табору. Звісно, так, з опаскою, боялися, як там, що ні. Ну, і муж якраз дали відпустку. Спочатку ми так боялися, як та що вони. Чоловіку якраз дали відпустку, і ми вирішили поїхати за ними відразу. І в суботу там був батьківський день. Ми провідали їх, мені сподобалося, красиво так все, багато зелені, чистенько все, прибрано, красиво. Діти на харчування не скаржилися, годували добре, дуже подобалося. Всі їли, все смачно. І ми планували якби на тиждень, але доньці сподобалося, вона вирішила залишитися на 2 тижні. Вже о 13:00 діти в супроводі заступника директора з виховної роботи комплексу «Таврія» Лариси Іванової прибули до Миколаєва. Їхали 2 автобусами. Діти розповідають про відпочинок. Там дуже красиво, там мені дуже подобається. Там дуже красиво, там мені дуже подобається. Там я знайшла багато дуже хороших друзів. Співали там, займалися танцями, ходили на море, купалися, басейн і все таке. Христина Тимофєєва брала участь у різних заходах, організованих у таборі. Робила прикраси з мушлі. Свої роботи дівчина показує мамі. Іголка придівала. Голкою протикала, дирочки робила і браслети теж робила. Головний спеціаліст служби підтримки у справах дітей Миколаївської міської ради Олена Шинкарук говорить, що на оздоровлення до табору «Таврія» їздили відпочивати діти різних соціальних категорій. Це діти-сироти, діти, які знаходяться під опікою, діти, які виховуються в дитячих домах сімейного типу. Також в цьому році предоставлена така можливість і рідним дітям. Це діти-сироти, діти, які знаходяться під опікою, діти, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу. Також в цьому році надано таку можливість і рідним дітям батьків-вихователів будинків сімейного типу. Це діти учасників АТО, це діти з числа переселенців, діти з багатодітних сімей, діти, які талановиті та обдаровані, спортсмени, які захищають місто Миколаїв на рівні міста, області, України і навіть міжнародних змагань. Це діти, які перебувають на диспансерному обліку, діти, які часто хворіють, ось і інших соціальних категорій. В цьому році ще така соціальна категорія була додана згідно з законодавством. Це діти, які перебувають в складних життєвих ситуаціях. Начальник служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко розповідає про умови проживання дітей у таборі. Це 5-разове харчування, відповідно з дотриманням режиму дієти, як це передбачає необхідність медичні показання у декількох діток. І також, відповідно, це були оздоровчі заходи, пов'язані з перебуванням на морі, пов'язані з прийняттям соняшних ванн, це були оздоровчі чаї, навіть кілька дітей ваннами скористувалися. Про дозвілля дітей у таборі розповіла заступник директора з виховної роботи оздоровчого комплексу «Таврія» Лариса Іванова. Ну, перш за все, вони приїхали відпочивати на море, тому що наш Джарелгатська затока наша, вона, мабуть, єдина в Європі за своїми лікувальними властивостями. Тому більше часу діти проводили на морі. Ми також малювали, працював у нас парламент дитячий. Саме дитячий парламент допомагав нам організувати роботу так, щоб дітям сподобалось. У нас були тематичні дискотеки, які пропонували самі діти. У нас дуже було заходів, таких, яких ми не планували в своїх планцітках, а саме ці заходи запропонували діти. Нагадуємо, що 7 серпня вперше за останні 2 роки миколаївські діти з інвалідністю за рахунок міського бюджету поїхали на відпочинок за межі Миколаївської області. Відпочивали 14 днів в оздоровчому таборі «Таврія», що у місті Скадовськ Херсонської області. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:30, а на вас вже чекає Ірина Федоровська у студії «Нового дня».